Ефір Першого національного продовжують новини спорту. В студії Яна Павлова. Вітаю вас. Українські футболісти-пляжники за крок до виходу у фінальну частину Чемпіонату світу 2015. Сьогодні підопічні Євгенія Варениці на відбірковому турнірі в італійському Єзоло здолали Туреччину 6-4. Завтра на українців чекає вирішальна битва з віце-чемпіонами світу і іспанцями, які поки що, як і наша збірна у кваліфікації, не програли жодного матчу. Футбольний клуб «Карпати» повертається до червоно-чорних кольорів. У Львові біля пам'ятника Степану Бандері галичани презентували нову гостьову форму. У ролі моделей виступили Володимир Костевич, Олег Голодюк та Ігор Ходоб'як. У червоно-чорному «Карпати» грали в окремих матчах у 2010 році, а також у 90-х. Виправити нову форму у дії львів'яни зможуть у неділю у виїзному поєдинку прем'єр-ліги з Ворсклою. Домашні варіанти екіпіровки залишаться звичним – біло-зеленим. Формальний старт боротьби українців за світову групу тенісного кубка Девіса дало сьогоднішнє жеребкування у Талліні. Згідно з ним, завтра розпочне зустріч із бельгійцями лідер української команди Сергій Стаховський. Далі на корт у нас вийде Ілля Марченко. У суботу відбудеться парна зустріч, у неділю в очних битвах зіграють лідери та другі номери збірних. Як українці готувалися до домашнього матчу на виїзді, розкаже Дар'я Кузнєцова. Третій в історії матч української тенісної збірної у плей-офф світової групи мав би виглядати так. Дубль один спробуємо. Я чекаю на вас 15-14 вересня в Київському палаці спорту. Підтримуємо Україну разом. Проте Міжнародна федерація визнала Київ небезпечною територією і перенесла матч до столиці Естонії, що дуже засмутило як гравців, так і вболівальників нашої команди. За відсутності травмованого номера один Олександра Долгополова, роль лідера збірної не лише на корті, а й поза ним виконує Сергій Стаховський. Зокрема, він активно висміює позицію міжнародних чиновників. А на офіційній вечері команд вчора Стах не дотримався дрес-коду, з'явившись в українській вишиванці. Ну, ходил в вышиванке. Кто-то подал эту идею нам еще когда позавчера насчет вышиванок. Но впоследствии просто ни у кого их не оказалось, кроме как у меня. Но я решил ее хоть я поддержать. Как они могут отреагировать? Ну, вот у них же логически, в принципе, нет ни одного основания, по которому они перенесли матч. Як не крути, а нашим хлопцям таки доведеться йти до чужого монастиря зі своїм законом. Хоч бельгійці не найлегший суперник, і їхні гравці за індивідуальними рейтингами вище за наших, проте бажання та спортивна злість іноді роблять дива. Мужской бельгийский теннис находится в стадии возрождения. Им эта победа тоже очень нужна. Они сплоченная команда, у них хороший опытный капитан. Очень крепкие середнячки, которых как команду обыграть действительно тяжело. Сьогоднішнє жеребкування показало, що удача, мабуть, все-таки на українському боці. Адже відкривати матч вже традиційно для цього сезону, в якому жодної зустрічі синьо-жовті не програли, буде Сергій Стаховський проти другого номера бельгійців Стіва Дарсіса. Ми чекаємо, що Гофін буде грати першим, що Дарсіс буде грати вторим. Просто тут же ж все стояло тільки на тому, хто буде грати першим. Либо я, либо Ілля. І... По жребию вышел, что буду играть первым я считаю, что это неплохо на самом деле. Особенно к этому матчу мы подойдем максимально собрано, что это такой шанс в истории тенниса попасть в мировую группу. Незважаючи на драматичну сюжетну лінію матчу, що має стати для України історичним, Сергій Стаховський, Ілля Марченко, Сергій Бубка та Денис Молчанов налаштовані битися за перемогу до кінця. Щира підтримка – це запоруха вдалих ударів та переможного рахунку. Підтримуємо Україну разом! І ще про теніс. Завдання повернутися до першої сотні світового рейтингу друга ракетка України Олеся Цуренко виконала достроково, обігравши у чвертьфіналі турніру WTA Ташкент Open росіянку Ксенію Первак 4-6, 6-4, 7-5. Завтра українка спробує розвинути успіх у поєдинку з італійкою Карін Кнап. Прогнозованому фіналу баскетбольного мундіалю Іспанія-США не бути. Так вирішила збірна Франції, яка вибила братів Газолів і компанію на стадії чвертьфіналу. Як все було, знає Вадим Хащук. Фурія Роха впевнено крокувала до фіналу домашнього чемпіонату, тоді як французи за відсутності Тоні Паркера ледь доповзли до 1/4. Але триколірні, які рік тому поховали надії іспанців на золото Євробаскета, знову посоромили своїх скептиків. Початок матчу прийшов під акомпанемент трьохочкових Бориса Діао. Як наслідок, французи пішли у відрив 11-2, який утримували до великої перерви. У другій половині матчу господарі ненадовго включили свою фірмову швидкість, завдяки чому швидко зрівняли рахунок. Проте довести справу до кінця їм не вдалося. Феноменальна гра на підборах Руді Гобера плюс точні кидки Діао ліквідували Іспанію повністю. У підсумку 65-52. Кадрово ослаблена Франція творить суперсенсацію і вкотре змітає Іспанію зі шляху до тріумфу.
Це дуже болюча поразка і величезне розчарування. У нас були великі очікування від чемпіонату світу. До матчу з Францією ми грали у відмінний баскетбол. Ви ніколи не знаєте, коли трапиться ваша остання гра або останній турнір. У нас виросли сильні молоді хлопці. Впевнений, у майбутньому в Іспанії буде хороша команда. Ми здобули перемогу у чвертьфіналі, який був нашою мінімальною метою на турнірі. Знали, що буде важко. Нам довелося багато тренуватися, вивчати гру іспанців. Вся команда спрацювала чудово. Ми насолоджуємося цим успіхом, але при цьому вже думаємо про півфінал. В одній другій фіналу Франція у п'ятницю зіграє з командою Сербії, а вже за лічені хвилини стартує перший півфінал світової першості. Віце-чемпіони Європи литовці зійдуться у битві з чинним чемпіоном світу – збірною США. Сьогодні на чемпіонаті світу з боротьби у Ташкенті завершився передостанній день жіночих змагань. На жаль, титуловані українки Юлія Благиня, Ганна Василенко та Катерина Бурмістрова за п'єдестал не зачепилися. Завтра у столицю Узбекистану випробує свої сили Юлія Ткач-Остапчук, а також розпочнуть змагання борці греко-римського стилю. З чим підійшли наші класики до головного старту року далі – Галина Мельник. Зміни правил боротьби не оминули увагою і класиків. Якщо раніше греко-римська боротьба нараховувала 7 олімпійських категорій, то тепер їх 6 плюс 2 неолімпійські. Порівняно з цьогорічним квітневим чемпіонатом Європи, який проходив у Фінляндії, наша збірна зазнала мінімальних змін. Замість Володимира Васильєва Україну у категорії 96 кілограмів представлятиме Дмитро Тимченко. Непогані шанси на медаль у вазі 80 кілограмів має Олександр Шишман, володар континентальної бронзи. Але основні сподівання пов'язані з ім'ям чинного чемпіона Європи Жана Баланюка, який виступає у рідній категорії до 85. Сам, безусловно, одарений, талантливий, додавив трохи фізичних кондицій, вилічив немного вес. І я думаю, що він один із основних конкурентів в цій категорії 85 кг. Не тільки на чемпіонаті світу, але, сподіваюся, що і на Олімпійських іграх. Чувствую себе прекрасно. Психологическое состояние чудесное, все идет в своем режиме. Вот, надеюсь привезти медаль золотую. Єдине, що викликає побоювання у наших спортсменів – це вища за київську температура у Ташкенті, яка може негативно вплинути на процес акліматизації. На самом деле, я чувствительный к жаре, потому что я не знаю, по идее, генетика должна наоборот помогать мне, но я очень тяжело переношу жару. Окрім названих спортсменів, національні кольори у столиці Узбекистану захищатимуть Євген М'який, Денис Дем'янков, Армен Варданян, Олександр Чернецький і Дмитро Пишков. Останній разом з Жаном Баланюком розпочне змагання вже завтра, а завершиться світова першість у неділю 14 вересня. Майвезер молодший – не той, за кого його мають, а Майдана – брудний боєць. Такими епітетами обмінялися боксери Флойд Майвезер і Маркус Майдана перед матчем-реваншем, що відбудеться 13 вересня у Лас-Вегасі. На кону титули непереможного американця у напівсередній вазі за версіями WBC і WBA. У травні цього року, попри перевагу аргентинця, у перших раундах перемогу судді віддали 37-річному красунчику Флойду. Згодом суперники домовилися зустрітися ще раз. На прес-конференції під час дуелі поглядів Майдана швидко відвів очі, але пообіцяв нокаутувати опонента у рингу. Майвезер також планує завершити бій достроково, але, звісно, своєю перемогою. Фани вимагали реваншу, тому ми зробимо це знову. Майдана – крутий боєць. Подивимось, що він продемонструє цього разу. У першому поєдинку він бився брудно. Знаю, мені майже 40 років, але я справжній чемпіон. А такі ніколи не відступають. Мені потрібен нокаут, і я йду за ним. Майвезер не той, за кого його мають. Коли я вперше боксував проти нього, то думав, що він надто швидкий, щоб пропускати мої удари. Але в травні я влучав у нього достатньо часто, і мені вдавалося притискати його до канатів. Намагатимусь нокаутувати Майвезера. Шестиразовий паралімпійський чемпіон Оскар Пісторіус заграти не сяде. Південноафриканського спринтера з обмеженими фізичними можливостями звинувачували в умисному вбивстві подружки. Атлет доводив, що застрелив кохану, випадково прийнявши її за грабіжника. Суд над Пісторіусом тривав більш ніж півроку, і зрештою обвинувачення з атлета-ампутанта були зняті. На сьогодні ставимо крапку. Це була остання інформація. Більше чекайте вже в п'ятницю о 21:30. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам і прощаюся до завтра. На все добре!